За мною українська церква, а там ззаду знаходиться український музей-архів. Ми зараз сюди підемо і побачимо, що зберігається в українському архіві. Якщо перше мені на Україну, обов'язково підпишіться і, будь ласка, підробіть це відео вподобайкою. Мені буде дуже приємно. Вау! Так, це кімната українських ветеранів, оскільки ми не можемо відділяти, ця частина нашої історії, і ми завжди розповідаємо про українських американських ветеранів, які, до речі, зараз, у цей час війни в Україні, російсько-української війни, згуртувалися разом і допомагають українським госпіталям, закуповують, на жаль, візки для пересування для поранених хлопців. І дуже активні в роботі, власне, з Україною. З тим, що народжені в Україні, в Америці, але мають українське коріння, відвідують. І навіть завтра в Чикаго є презентація фільму «Початок», «Луганськ», як все починалося. І два герої, герой України Євген Терехов приїхав, і інші хлопці будуть присутні в соборі Святого Йосипа Обручника. Я йду туди, так. Мені вже сказали, повідомили, так. Буде також відеосюжет про це на каналі. О, і архіви. Це наша бібліотека і архіви. Вау. Вау. О, обожнюю запахи архівів. О, боже мій. Це прям запах історії і український запах. Вау. Тут також книги вам дарували, чи емігранти? До сьогоднішнього дня поступають не так багато, як колись це було, але на самому початку, коли починав формуватися музей, він формувався, власне, як архів української еміграції. Про музей не було самих експонатів, не було на початку мови, тому що історія така, що троє студентів колишніх Львівського університету після Другої світової війни, прибувши сюди у 50-х роках, почали говорити про те, що тут вже понад 100 років є українські еміграції, ну не понад 100, на той час було 50 років українські еміграції, і пора би зібрати документи, які говорять про те, що тут українці робили, чим займалися. І от вони познайомилися з першим українським американським лікаром Семеновичем Мирославом. Його ж кузин також Володимир Семенович був лікарем. І з цього і почалося будівництво музею, збірка. Виявилося, що цей лікар Мирослав Семенович усе, що стосувалося української громади, зберігав у себе вдома. І багато матеріалів, багато газет, багато книжок були сюди передані. Ну, а вже згодом мусите зрозуміти, що це роблять все тільки волонтери. Це наша... Це ви на фото, так? Це та? Наша група. О, клас. Ще і гімн України тут. Probably more. Hi, Abby. I'm Chinese. You have a choice to ask her whatever you want. Mm-hmm. Of course not, but... Я історик, я люблю говорити про козаччину, що означає бути козаком, що таке вільний дух в кожному українця. І так далі. Люди дуже цікавляться історією. А ми йдемо в бібліотеку, так? Ну, в архіви, так. Ну, так. Ну, і легенду про кожну вишивку чи про писанку. Я люблю давати людям щось цікаве, так? Навіть, ну, скажімо, питання питаю, ви знаєте, хто це зображений?
Минулого разу дівчинка якраз з Лос-Анджелесу каже, так то Ленін. Вона знала. Вау. Так, так. Я навіть сама цікаві питання даю. Чи мені просто якби цікаво знати реакції? Звичайно, та я ж реакції, це найкрутіше ще реакції тих людей з іншої культури на українське, що вони знають, що не знають, що чули. Що а люди чули. Різні, типових питань практично немає. Дуже цікава робота, бо я прийшла сюди, я працювала екскурсоводом десь рік. То екскурсоводом де? Тут. Та, я прийшла як екскурсовод, а коли вже стало зрозуміло, що тут великий архів, і люди цікавляться документами, і його збирали більше як 70 років, тому що перша назва музею був, власне, архів-музей. І на старих документах, може, пані Маріка розповіла, є, власне, напис архів-музей. І перші якраз артефакти, можна сказати, то були старі газети, і якраз ті перші засновники, вони розуміли, що треба збирати документи, щоб зберегти історію. Почала його, допомагали мені мої навіть колишні студенти, як розробити систему архівування, яку використовувати і так далі. А що саме важке? Це організувати все, щоб легко знайти? Чи... Ну, я бачу, що тут дещо було вже описано, але так досить поверхнево, тобто ніякої системи немає. Тут що лежить, ніхто нічого не знає. Просто де вже розсортовано, а де не розсортовано? Це, що ви бачите, переміщено вже на візок. Mm-hmm. І отам коробки, то це вже посортовано. Mm-hmm. Оця сторона. Ну, так? Це бібліотека. А, це бібліотека. Нові коробки, і це все то посортовано. А ото все треба працювати над тим. А то коробки, то є періодика. Тобто, ну, періодика – це не є архіви, хіба що якісь дуже старі на це. Але між ними замішані і спогади, і якісь документи, і сімейні архіви. І так. От в Західній Україні, от бачите, якраз попало мені видавництво «Просвіта», який... Поезія Антін Крушельницький. А це просто обкладинка. Тут Україна і українці, українські артисти. Тут... Так, це більше якби культура і от видання Василь Стефаник. Так? Видно, що це старе. І то люди приходили, приносили. Потім дивишся, є чийсь екслібрис, де... Вгадуєш, що це був перший якийсь адвокат, чи перший бізнесмен тут і так далі. Антіна Крушельницького знову «Рубають ліс». Зняли фільм про це, та, про родину Крушельницьких. Наскільки трагічною вона видалася, коли повірили люди з Західної України і поїхали в Харків, і всі були знищені. Це видання. Ці видання, вони є оригіналі в Україні, їх знайти або неможливо. Я знайшла працю Петра Шелеста, за яку його усунули з посади першого секретаря Компартії УРСР. Україна наша радянська. В Україні її неможливо було знайти, а тут її хтось читав і приніс потім в бібліотеку до нас. Вау! Бо вона була вилучена як антирадянська. Тобто ви екскурсії на вихідних, а так ви ось тут працюєте над архівами. Ну, в цьому музеї, тобто 100% часу в цьому музеї. Так, в цьому музеї. Ну от конверт від Олеся Бабія, творець гімну «Зродились ми великої години», які співають наші відомі співаки. Його архів є тут, він тут жив, помер, ну, бідував, бо виїхав вже після Другої світової війни, а був січовий стрілець. Писав музику. Як часто ви в Україні буваєте? Не часто, на жаль, бо взялася за серйозний проєкт і зараз немає часу. Два роки тому, якраз два роки тому. Як я була в Україні. У вас сім'я чи родичі в Україні? У мене два сини вдома, і за останній рік вони встигли одружитися, і я вже стала двічі бабусею в один, і другий мене зробив бабцею. Вау! А ви на весілля не трошечки? Один одружувався час ковіду, то я взагалі не знаю, іншого була трошки перед весіллям. Але все було в відео онлайн-трансляціях, так само і внучатка мої, два хлопчики, які завжди тепер у моїх думках, це два маленькі янголятка, яких любиш всім серцем, але ще не притулив до серця. Де вони живуть? Тернопіль. Тернополі обидва сини. Так. Вау. Я дуже скучаю, але ну, вони знають, що мама любе нові випробування і нові шляхи. Зараз я описую архів колишнього президента.
в Українському національному музею Романа Береса. Він був тут такий дипломований бібліотекар, і не була організована досить добре бібліотека тут. Правда, зараз вона доповнилася і все вже знову розрізнено, але він ще й був, можна сказати, керівником дуже цікавої організації, то був Український бібліографічно-довідковий центр. І мені цікаво працювати з архівом зараз, того що він займає час, того що до нього писали всі українські науковці з цілої Америки і з світу, можна сказати, і листи з Австралії. Але цікаво, скільки було українських професорів різних галузей. От вчора я буквально описувала папку, є листи від мікробіолога, від фізиків, від істориків, від працівників бібліотеки Конгресу, які збирали українську оцю збірку в бібліотеці там. Тобто вони зверталися до нього з певними питаннями. Це були такі контакти, це була така наукова група. Просто читаєш і серце радіє від того, наскільки тут в Чикаго зосереджувалося, саме тут от зосереджувалася ота наукова еліта і наскільки це активно все відбувалося. Ну тут виходив екран, відомий журнал про культурне і літературне життя в Іллінойсі і Чикаго видавав Адам Антонович. Супер. Ми маємо оці, це як сьогодні, це розумієте, можна, можливо, ці фото, бачите, що воно тут не упорядковане, оскільки це гроші від бабці Австрії до сьогоднішнього дня. Гроші країн світу, де живуть українці. І це велика колекція, справді така унікальна теж, як я кажу, завжди повторю. Але багато, особливо молоде покоління, і не знає, як виглядали зразки цих купюр, зразки грошей, які той чи інший час були в обігу в Україні. От на прикладі цієї експозиції я можу пояснити американцям, скільки ж то країн світу прагнули завоювати цю Україну, прагнули відрізати від неї собі шматочок. Бо кожен, хто приходить, зразу приходив своїми грішметами. Вау! Це йде. Тут пластові знаки, а це колекція поштівок. О, які гарні! Часто колекціонери з України, сьогодні ж це все відкритий простір, у Facebook пишуть, пропонують нам купити листівки. А ми насправді маємо таку велику колекцію листівок, що було б більше площі, де їх показати, з радістю б могли виставити. Впродовж багатьох років, знову ж, ця колекція належала доктору Подлузькому. І він передав це до музею, і ми от таким чином хотіли показати наше минуле і в тих поштівках. І Марки також. Цей пласт, цей пластові, це історія пласту в марках, у знаках. Це все. Ой, я тут, Боже, як гарно. Це... Тут ми маємо ще одну кімнату, яка є дуже цікава. Але це не для всіх відвідувачів ви для показуєте. Для всіх, але зараз після ковіду ми тільки зараз у світло там. Ми їх, нам потрібно приміщення більше. І ми, це зараз переходить як складське приміщення. Ну, ця кімната, вона є абсолютно унікальною кімнатою. В ній знаходяться речі митрополита Шептицького. Це особисті речі митрополита Шептицького, якого, сподіваюся, визнають святим, який зробив надзвичайно великий поступ не лише у житті своєму як лідер Української греко-католицької церкви, але також і в культурі, і людина, яка присвятила своє життя народові. І це в нас така от колекція його особистих речей, особистих нагород, чаші, жезли, хрести. І що цікавого ще є в цій кімнаті, це його портрет, який був написаний у 1913 році Модестом Сосенком. Це дуже рідкісний портрет, і Модест Сосенко – улюблений учень малярства для митрополита Шептицького, і писаний цей портрет, власне, з натури, тому що ми знаємо, що дуже мало є їх портретів, а ми маємо честь мати його в нашому музеї. Дякую.
я писала дисертацію, власне, по третій хвилі, то була політична хвиля в більшості своїй, тому що тон і якби обличчя її задала українська інтелігенція і українські патріоти-втікачі після Другої світової війни. То не була найбільша хвиля, але, власне, вони влилися вже в тут громадське життя, бо, треба сказати, в Чикаго вже було розбудовано і організації, і церковне життя, і існували досить відомі українські громади і культурні колективи. Звичайно, перша хвиля засновувала всі організації першої церкви. Чому? Тому що була нагальна потреба, так? Перша організація – це була благодійна установа. Для чого? Якщо працювали на важких роботах і часто смертність була трагічна і так далі, то це перше братство Святого Миколая, воно мало на меті допомогти, наприклад, родині, вдовам, які залишалися в Україні і так далі. Чому так? Була потреба. Пекуча потреба створити благодійну організацію, щоб рятуватися. Я помирали, гинули. Ви розумієте, не було елементарно українського священника, щоб на той світ людина пішла з Богом. Того, що часто не приймали їх інші церкви. І зберігається лист до митрополита Семибратовича. Будь ласка, пришліть нам священника. І так створилася перша церква. Іноді я жартую до українців, які тут живуть 20 років, але приходять і кажуть, о, ми тут ніколи не були, думали, що у вас тут щось таке нецікаве. А насправді ходять тут годинами і не можуть вийти. І я жартую до них, бо ви думаєте, що український музей існував вже від Адама, так? Але його заснували ті, хто хотів і розумів, що треба зберегти українську науку вільно незалежну, українську культуру нічим не знищену, українські книжки, які спалювалися і знищувалися в бібліотеках. А з якими важкостями стикалися українці з цієї третьої хвилі еміграції після Другої світової війни? Важко було, звичайно, бо, по-перше, то війна була, так? Mm-hmm. Була війна, і які випробування ті люди пройшли, то досить складно уявити. І я так розумію, вони вибирали шанс отримати свободу. Mm-hmm. Що їм довелося пережити, як вони там з родинами втікали, виїжджали і якими дивами залишалися живі. Це в кожного тут є маса спогадів, тепер вони залишилися. І сама люблю їх читати. Писала про це свою дисертацію. Що українці вже в Сполучених Штатах і в Канаді створили таку спеціальну організацію, яка називалася «Злучений український американський допомоговий комітет». І та організація фактично взяла на себе роль держави. Тому що, звичайно, Радянський Союз був зацікавлений в репатріації, і за Ялтинським договором це йшов як обмін військовополоненими, і українці в більшості репатріювали додому, назад. Але були українці, які розуміли, що, наприклад, для них це буде шлях або в Сибір, або взагалі їх знищить. Тому що проходили такі скринінги так звані, і КДБ дивилося на кожного з таким поглядом, що це вже злочинець, зрадник, який побував в полоні або працював на Німеччину, будучи остарбайтером і так далі. І ота організація, її скорочено називають ЗУАДК, але люди, бо я працювала з цілим архівом ЗУДАКу, вона є в Міннесоті в бібліотеці, при Міннесотському університеті, то вони писали ЗУДАК. Вони думали, що це людина. Mm-hmm. От люди в таборах ДП, вони думали, що звертаються до особи, яка їх чує. Вони писали «Дорогий ЗУДАКу». Бо вони уявляли, що там сидить якийсь добрий дядько, який їх нарешті Шибак. Почує, що вони не хочуть вертатися в Радянський Союз, бо це може загрожувати їм смертю. І, власне, ЗУДАК виконував ту роль. Тому більшості навіть науковці потім використовували ту абревіатуру ЗУДАК. Mm-hmm. Отака от історія. І що цікаво, що дійсно українці стали першим прецедентом в Сполучених Штатах, бо тут право прецедентне, так ви знаєте, що є така річ, що іноді здійснюються поправки. Була така історія з родиною з Полтавщини, волковців, які виїхали, написавши неправильно свої дані. Вони написали, що вони є з Сянок, це є територія фактично вже Польщі була в той час. І їх прийняла Америка, і тут раптом їх навздогін приходить лист, що їх треба депортувати на рівні державному. Радянський Союз дає запит, бо вони збрехали і казали, що вони не з радянської України, а з території Польщі. І але вони помилку зробили. Ні, вони було дійсно свідомо, бо вони не хотіли повертатися. Тобто це була брехня, але це була брехня з необхідності. Mm-hmm.
Тоді один з адвокатів, який працював з УДАКу, Роман Смук, він взявся за цю справу, і вона набула політичного характеру, бо він на суді довів, що ці люди збрехали для того, щоб врятувати своє життя. І тоді була внесена спеціальна поправка до імміграційного закону, і всі люди, які неправдиво вказали свої дані з тих причин, що вони боялися за своє життя, вони отримали право змінити, і їм за це нічого не загрожувало. Тобто справа Волковця стала прецедентною в справі тому, що кожен іммігрант, який втікав з Радянського Союзу, він мав право, скажімо, змінити на правдиві дані вже в Америці. Вау, це врятувало життя багатьох людей. Багато людей про це і не знали, і скривали, бо ми знаємо, що таке страх, і це вже зовсім інша історія. Тим не менше, так, оця, цікаво, що ця організація з ОАДК, вона прийняла на себе роль дійсно виразника того, щоб сказати, що українці, вони не хочуть вертатися в підрадянську Україну. А як відрізняється четверта хвиля еміграції від попередніх хвиль? Відрізняється дуже, бо це вже інакший час. Можна сказати, що перші емігранти, вони більше їхали з цікавості, відкрилася залізна завіса, і я схиляюся до тої думки, що вже четверту хвилю треба ділити на підхвилі, так? Тому що не порівняти людей, які виїжджали на початку 90-х років і які приїжджають зараз. Але однозначно науковці називають це вже економічною еміграцією, тобто еміграцією з економічних причин, бо я не відкрию ні для кого секрет, що які почалися економічні колапси в Україні. І, 90-х. Звичайно, так, 90-ті роки це був бум еміграції. Тому, звичайно, тут говорити про те, що вона була відмінна. Не схожа з першою економічною трудовою, звичайно, бо зовсім інший рівень освіченості, де там був 1%, то тут практично 100% люди мали освіту і ставали легше на ноги, бо вже тут була солідна надбудова української діаспори. Тут якби не було, але вони мали куди приїжджати вже. Ось така ситуація. Дякую вам дуже. Дякую вам. Так, цією виставкою ми передаємо привіт нашому найкращому художникові, другові Українського національного музею, панові Іванові Марчукові. Якщо ви маєте змогу побачити це малесеньке відео про наш музей, то ви знаєте, що ваші діти у порядку. І вони дуже дякують татові, що він їх залишив в Америці, в Українському національному музеї. Супер, дякую дуже.